У Чорноморську на Тверезі посиденьки завершилися двома вбивствами. Поліція знайшла тіла в квартирі будинку на проспекті Миру. Правоохоронці викликали сусіди, адже трупи пролежали майже тиждень, і у парадній стояв жахливий запах. Вбитими виявилися господар квартири та його знайомі. За результатами експертизи встановлено причину смерті – удушення. У скоєному підозрюється 33-річний знайомий покійних. У день трагедії всі троє відзначали спільне свято. За свідченнями затриманого, спочатку 47-річний господар в селі накинувся на третього товариша, почав його душити. Старший чоловіків виявився сильнішим і задушив свого 34-річного гостя. Підозрюваний намагався їх розняти, але коли побачив труп свого товариша, то задушив господаря квартири. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, за який законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 15 років.